Напередодні танців з бубнами на Московії та підписання папірців здійнялися завивання окупантів про тяжку ситуацію навколо лиману. Українські героїчні бійці нищать та беруть у полон переляканих та деморалізованих росіян. А ти хто? А ти хто? Ні, ти обичний чоловік, який ошибся в своїй житті. Відчуваючи крах на цій ділянці фронту, рашисти б'ють по мирних містах Донеччини. Наслідки ще одного прильоту, воронка. І ось як постраждав житловий будинок. 11 мешканців Краматорська поранено внаслідок ракетного удару. Одного тяжко травмованого доправили до сусідньої області в лікарню. Окупанти вдарили по місту 4 ракетами. Пошкоджено колишній інтернат, лікарню, будівлю Укртелекому та багатоповерхівки. Ворог б'є по цивільних, намагаючись убити якомога більше людей і залякати суспільство. Кожен, хто досі залишається на Донеччині, може стати жертвою чергового російського обстрілу. У Бахмуті гатять по центру та західній околиці міста. Реактивні снаряди лягають просто посеред житлових будинків. Мешканці міста вимушені жити у підвалах. 6-річна Аня разом з дідусем та мамою вже кілька місяців мешкає в укритті багатоповерхівки. Дідусько змастерив. Дідусько змастерив таку кровать крепку, що на другому етажі маму витримує. Цій родині поліцейські привезли гуманітарну допомогу та вкотре нагадали дорослим про необхідність евакуюватися. Єлена Анатоліївна, привіт. Ми к вам додому вирішили зайти. Порядок навести вирішили. Зараз Оксанка підмітати буде, я буду пилососити. Зруйнований Маріуполь зустрічає своє 244-річчя в усіх традиціях скрипоносної. Загарбники не змогли причепурити місто. Ще й чергова комунальна аварія підлила олії у вогонь людського обурення. Делали заявку. Но никто не приезжает. Никто не приезжает вообще. Канализация забита, льется вся эта лужа, это только канализация, она очень воняет. Замість ремонту мереж загарбники відкрили у місті музей сучасного нацизму. Експонати – все, що мразота намародерила по Маріуполю. Та найяскравішою плямою в музеї є прапор Росії та молодої гвардії. А у Сєвєродонецьку московити відкрили на біс старий спортзал. Такі тренажери були у луганських селах ще минулого століття. Загарбники вкрали у містян можливість тренуватися у сучасному спортивному комплексі, який мали відкрити цього року. Разом з тим у місті тривають роботи з перепоховання місцевих, яких убили під час окупації. А у Золотому 5 Кобзон запросив на свій концерт російських загарбників до місцевого палацу культури. Туди ж завітало і бавовнятко. Чисельність шанувальників співака досі підраховують. Подейкують, що був аншлаг. І це не єдина халепа, у яку потрапили окупанти. За уточненою інформацією, протягом останніх днів підтверджено втрати противника на окремих напрямках. А саме, в населеному пункті Бахмутівка Луганської області в результаті удару по району зосередження противника понад 50 військовослужбовців загинули, знищено 17 одиниць ворожої техніки. Тож операція з демілітаризації та денацифікації росіян йде чітко за планом. З вірою перемогу Сергій Вентін, Олександр Осадчий, подробиці телеканал Інтер, марафон, єдині новини.